Пенсіонерка Неля Євгенівна розповідає, в черзі по електронний квиток стоїть 1,5 години. Каже, дочекається отримання картки, бо не хоче повертатися сюди вдруге. Вчора тільки перший раз почула і бігом, так як всі, бо до 11-ї дуже швидко час проходить. Це треба оте 11 листопада перенести на рік, через рік, щоб люди на протязі року могли вільно зайти, без черги. Лучанки Людмила Папушой та Галина Ярмолюк говорять, що вирішили не стояти у черзі. Я інвалід другої групи, я не буду тут стояти, бо я не маю здоров'я. А якщо буде це така сама черга щодня, чи будете вийти? Значить, не буду, поки не видадуть самі. Все-таки ж колись потік зменшиться. Я можу вистояти таку чергу? Не вистою, правда? Та й сили немає вистояти. 75 років жінки вистоїть таку чергу. Що будете робити? Не знаю. Може, додому принесе почтальйон. Лучанка Оксана не захотіла називати прізвище, каже, що в черзі вона чекає 4 години. Дуже жарко. Туалет не пускають, закрили двері. Говорять, що приміщення не можна. Але ж закон такий, що можна всі установи заходити. Так? Ну, я пішла в кафе, там мене пустили. Повітря свіжо. Цей чоловік назвався фінансовим директором компанії CityCard, яка займається обслуговуванням і видачею електронних квитків. Він каже, сьогодні збільшилась кількість охочих отримати картку. Ми вже працюємо. Працюємо від 8 до 10 вечора, без вихідних, без обіду і будемо працювати. Сьогодні, я вам скажу, з системою все добре, немає проблем. Ми вже казали людям, що не потрібно довго чекати тут, тому що після 6 вечора вже нікого не було, лише кілька людей. Не потрібно займати чергу, можна завтра, післязавтра прийти. У Луцькому ЦНАПі тестують систему із видачі карток пільговикам, каже директорка Лариса Карп'як. Тут працюватиме 2 спеціалісти. Ми будемо дещо по-іншому працювати, ніж працює офіс на Лесі Українки 16. Ми будемо працювати у наш графік роботи, в суботу в тому числі, і будемо забезпечувати можливість видачі найбільшої кількості наших відвідувачів. Сьогодні зранку були роздані талони кожному на певну годину. Відповідно до того часу люди приходять на обслуговування. Отримують соціальні картки пільговики, які зареєстровані у Луцьку. Керівник транспортного управління Луцька Володимир Степанов каже, що до 11 листопада CityCard має забезпечити квитками всіх охочих. І до 11 листопада повністю забезпечує, в тому числі і школярів. Ми зараз щільно працюємо по школах. От у нас є вже списки учнів, значить, які мають бути. Ми там, значить, вже проробили механізм, як отримувати від них інформацію, заповнити, щоб це оперативно зробити. То їм також будемо видавати студентам. На 22 тисячі учнів, 22 тисячі з половиною студентів. Зі слів Степанова, за перший день електронні квитки для проїзду в громадському транспорті Луцька отримали 500 пільговиків. За другий день, каже, ця кількість має бути вдвічі більшою. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.